В одеському зоопарку чергове поповнення. Цього разу в закладі народився китайський мунджак. Це невеликі олені, що мешкають в Південній та Південно-Східній Азії. Народжуються маленькі мунджаки плямистими, але до двомісячного віку ці плями вицвітають. Приблизно до 4 місяців дитинча буде на молочному вигодовуванні, після чого почне поступово переходити на рослинну їжу. Наразі тварина почуває себе добре та перебуває під наглядом матері та співробітників зоопарку. Ім'я маленькому оленю традиційно оберуть одесити під час акції «Дай ім'я малюку».